ми знаходимося в актовому залі Тернопільської школи номер 22. У ці хвилини тут розпочинається урок вітчизни. Урок розпочали з показу відео про роботу військових 44-ї бригади. Один з авторів – прес-секретар бригади Юрій Кульпа. Цей відеоролик був відзнятий у 2016 році на Рівненському полігоні під час бойового злагодження одного з артилерійських дивізіонів. Юрій Кульпа представляє школярам військових, які прийшли з ними поспілкуватися. Надія Пекар розповідає учням, як стала військовою медсестрою 44-ї бригади. Після закінчення медичного училища я щось не могла знайти себе в житті. Я вирішила піти на військову службу. І я не прогадала. На початках було дуже важко. Після розповіді військової школярі запитують її те, що їх цікавить. З 2014 року відбувалися застарілі аптечки, застарілі медикаменти. Як зараз ця ситуація покращується, погіршується? Зараз в аптечку входить буквально 7-8 пунктів, але які є необхідні саме для самодопомоги. Це старший сержант взводу батальйону охорони 44-ї артилерійської бригади. У 2014 році був мобілізований на військову службу, а в 2016-му підписав контракт. Свого часу виконував обов'язки як в Донецькій, так і в Луганській області. Ми охороняємо артилеристів на нульовій позиціях, а також в сірій зоні. Який був ваш емоційний стан, коли ви вперше повернулися із зони бойових дій? Я добровільно пішов, тому для мене не було ніякої такої проблеми в тому, щоб повернутися. Це зі школярами спілкується капітан, заступник командира артилерійського дивізіону з морально-психологічного забезпечення 44-ї бригади Ігор Слободян. У Збройних силах України служить 22 роки. Я з дитинства мріяв стати військовим, я виріс в сім'ї військовослужбовця, їздив по гарнізонам. Як взагалі ставиться до того, чим ви займаєтесь, ваша сім'я, рідні? У 98-му році, я ще будучи курсантом, познайомився зі своєю дружиною. У 2002-му одружився. Діти іншого не бачили, тато нема вдома. Військові показують школярам, як одягати бронежилети та каски. Допомагають їх одягнути 11-класниці Анжеліні Куцан. Я не знаю, як військовослужбовці можуть в цьому взагалі стояти, бо я би не то, щоб бігати, я в ньому стояти би точно не змогла. Військовий керівник школи, учитель захисту вітчизни, каже, цей предмет зараз у школі вивчають 50 11-класників та 100 10-класників. В рамках військово-патріотичного виховання для дітей це грає надзвичайно велику роль, тому що йде в нас війна на сході країни, і зараз багато батьків учнів теж воюють там. У нас більше 20 учнів, батьки яких воювали або воюють на сході. В кінці уроку школярі та військові зробили спільне фото. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.